Ну, а програма, наскільки я знаю, вже 3 тижні, навіть більше, на офіційному сайті розміщена. Її там повністю зазначені всі суми. Програма розрахована на 3 роки. І по фінансах це 1,2 мільярди гривень, тобто з рівномірним розподілом на 3 роки. Всі заходи, що є, ви бачили, вони повністю освіщені, є пояснювальна записка, яка також розміщена на сайті. Тобто, якщо є якщо якісь подробиці по самій програмі, то давайте ми спочатку її приймемо, а потім будемо вже подробиці вирішувати, що там буде далі.